Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини, і я Соломія Струс. У ці хвилини у Тернополі триває перший ярмарок професій IT-сфери, тобто сфери інформаційних технологій. Про це розповіла начальниця відділу інформаційної роботи обласного центру зайнятості Олена Рак. За її словами, ярмарок проходить у форматі коворкінгу. Це співпраця між компаніями-роботодавцями міста та студентами 5 тернопільських навчальних закладів. Участь у ярмарку беруть 10 компаній. Ми запросили до нас в першу чергу це роботодавці, які працюють в сфері IT. І вони нам представили свої вакансії, презентували свої фірми. А учасниками, якби слухачами, сьогодні в нас були студенти. В основному це студенти та шукачі роботи. Вони наголосили, що в них є вакансії програмістів, інженерів, програмістів, розвитку, тестування IT-сфери і так далі. Вони наголосили, що вони можуть сформувати банк резюме шукачів роботи, вже можуть конкретніше поспілкуватися з кожним шукачем роботи, надати свої контакти, ну і так далі. Є багато компаній цікавих, такі Релок, є молоді, є компанії побільше, як Елекс великий. І також дуже круто дізнатися, що наш Тернопіль, наше місто розвивається в плані IT. Це, знаєте, трохи підбадьорює і можливо знайти роботу. Зараз в Тернопільському благодійному фонді «Карітас» триває другий день проекту «Пізнавально-відпочинковий табір «Світ професій». Сьогодні до учасників табору прийшли 5 представників різних професій. Це поліцейський, рятувальний, лікар, бармен та стоматолог. Вони розповідають дітям про свою роботу. Кожного дня стається дуже-дуже багато різних подій. Від аварій до бійок, до насильства, до крадіжок, до вбивств. Знаєте, ви цивільні люди, ви цього не бачите. І ви цього не повинні бачити. Є для того поліцейські, які якраз розбираються з цими справами. Ми кожного дня з цим працюємо. Це п'ятиденний табір, він триватиме до 11 жовтня. Заняття проводять з 11 до 16 години, розповіла соціальний педагог Карітасу Ольга Аркуша. Вчора дітей знайомили із новими професіями у форматі квестів та інтерактивних ігор. За словами Ольги Аркуші, метою табору є профорієнтація дітей з малозабезпечених та багатодітних сімей. І у ці хвилини на Тернопільському міському стадіоні відбувається спортивний шкільний фестиваль «Juniors». Фестиваль проводять за рекомендацією Міністерства освіти і науки України, а також Міністерства молоді і спорту, повідомила піар-менеджер спортивного руху Олена Левандовська. Фестиваль проводить телеведучий Олександр Педан з Тернопільською міською радою. Учасники пробують свої сили у черлідингу, питанку, флорболі, бамбінтоні, карфболі, регбі та фризбі. Такий фестиваль у Тернополі проводять вдруге. А у Тернопільському економічному університеті триває Кубок України з баскетболу серед чоловічих команд. «Тернопільтнео» грає з командою з Кропивницького «Золотий вік». Перший період. Рахунок 14-15 на користь «Золотого віку». Перший матч стадії 1-16 розіграшу Кубка України з баскетболу серед чоловічих команд відбувся у Тернополі 7 жовтня. Баскетбольний клуб «Тернопільтнео» з рахунком 80-64 обіграв «Золотий вік» з Кропивницького. У минулому розіграші Кубку України баскетбольний клуб «Тернопіль» дійшов до 1-8, де поступився команді Суперліги «Київбаскет». І це всі новини на цю пору. Ми з вами зустрінемося о 17-й годині, а більше матеріалів ви можете переглядати на нашій сторінці у Фейсбуці або сайті UA Тернопіль. До зустрічі!